И я так вижу дичей пани Эва Блащик, жена легендарного генерала Блащика, который сгинул под Смоленским. Выпроводза урочище, спроводза тен райд Катинский, а як для иных видзов райд антикатинский. Тен райд, который глорифікує ночных шакалов, дівек, пучина, ночных вільків, пучина. Он их глорифікує тих, кто спіра пучина. Права, шредня, лева ренка пучина. Тен райд Катинський глорифікує тих ночных вільків. А пані Ева Блащик, жона згинелого, забитого под Смоленським пучином генерала Блащика, спровадза урочище тих райд, тен райд антикатинський, бо он сплендровал, он знішил цалом том урочистом пам'ять, швентом пам'ять, як Катиня, так і згинелих под Смоленським президента Молженки і 96 польських патріотів. Я ще то відзе і не могу собі то увіжить. Відзе же їй то теж не супер приємне, так повідіч, не супер урочище їй, вевнонч їй, чує ще вевнонч щебе. Але вона мусить то робить, бо вона в партії ПІС, і партія ПІС так децидує, що так треба зробити, що ну, кожним невестам. Офіційний мельдунок о готовості до райду прийняла Ева Błasik, вдова по доводці сил повітряних РП генерале Андрію Błasiku, który zginął w Smoleńsku. Uchwale Boga, Ojczyzny i ku pochlebieniu tego. Generałowa jest członkiem Komitetu Honorowego Stowarzyszenia Rajd Katyński. Smoleńsk znalazł się w tym roku na trasie wyprawy motocyklistów. Rajd Katyński to wyprawa na dawne kresy Rzeczypospolitej. Dla miłośników jednośladów ma ona szczególny charakter. Jakby tak powiedzieć, PiS lub ojciec przywiózł każdej narzeczonej po kolczykom, każdej niewieście по сережкам, чтобы та была задоволена. Ну, первому молженству, то, ведомо, то пан Кукіш привез по кольчикам, але тим антиамериканським, антинатовським, антиздольним до розуму в огулі, рух тен райт антикатинський, брауновський. Це для чого їм те кольчики ПІС привез? Може, вони вже виправили ще? Може, вони то зрозуміли, може вони зробили чистець в своїх тих жентах. Може вони того привудця райду антикатинського Віктора Венгжина вже одіслали на урлоп. Вже спочатку він там щось там на шпіталь, щось здрувко, аби ще так вода не коломучила. Так ще тільки заспокоїло ще все. І зараз він вже швентий, той райд Катинський, знов можна вирушати. А де чищець? Бо польський кощул мови, що сом є чищець. Пречеш. В Біблії того не записано, його нема. Як польський кощул, католицький кощул, принаймні мови, що то чищець існіє, то для чого то чищець не існіє в польській політиці, для чого він не існіє в райді Катинським? І для чого, як вони зараз вже всі швенчі, для чого ніхто не зна о тим. Ні я не знам, ні поляці, ні чи хто ж, ну, ненавідзом, тон Комуховському, а тим більше Путиновському політики, Загарніцькому, ділення поляків, ділення народу, сплуцення і решта. На чим би кольвік? На поменше Катинський, на поменше морду Волинського, на всіхім то сплуцення і ненавість трува, то для чого не було так же якесь зібрання, якась урочистость, там, де там собрання, там партійне того райду Катинського, всі вийшли і мовим, ми критикуємо політику Віктора Венжина, як тим 50-х літах критикували Хрущов, політики Сталіна і його репресії. Ми не згадзами ще, ми його не попираємо, ми ганьбим тих паскудських ночних шакалів Путіна, вільків тих. Ми вже не тен райд, який був з Віктором Венжиним, ми вже тен райд, який зараз є сом
такий, як потрібен Польщі. Тоді, хлопці нормальні там примкнули. А тут змінювався лідер Райду Катинського, той духовний, так он спірічував від злих шаманів лідер. І хто зараз? Цурка пана Венжина? Ну, цурка, нех бенже цурка. Але хто слышав програм політичний, ідеологічний, патріотичний, народовичний, націоналістичний, були які? Ічний, польськічний програм тієї пані цурки Віктора Венжина. Вже вона, хоча ж би там пару словок, повідомляла, що ні, ми не вспираємо тих ночних вільків. То була велика помилка. Ми так не бандємо, юж робили. Бо юж ми тих пінензи від Пучина, від тих служб путиновських не біжимо. По що то нам? Ми юж так, самі ропи там, мами там, хто працює, хто хоче. Бо то ж є ще не тільки райд. Поїхали там, поспівали пісенки подмосковної вечора разом з тими російськими байкерами. То є ще репрезентація Польщі. А є ще то репрезентація з Геневих в Катиню. І репрезентація з Геневих замордованих, як це чи на Волиню, бо то поляці, і не тільки поляці, гинели. І ці ктури зараз, шури-мури, шахер-махер з тими дівками Пучина, як вони бендом виглядали перед самими тими росіянами, нормальними росіянами, не дівками Пучина, як вони бендом. Що вони бендом мовили, що «О, ми вчора брали пінензи, а зараз не біжемо». То вчора були ми дівками, а дійсно разом раптом ми ж не дівки. Вже вчора ми глорифікували Сталіна, а дійсно ми ж не глорифікуємо. Але ж ніхто о тим не мовив, що ж не глорифікуємо. Так, що панство, перепрошуємо, так не вольно з поменшим святих людей, які сон. Люди репрезентовані як президенти обох країв, і українського теж, бо пан Лех Качинський був рівніш більшим президентом України, ніж всі українці президенті разом в жінці. Він не спшедавав тим Україною, а те всі президенті, що були, вони йому спшедавали. А пан Лех Качинський згинув за своє право, за своє праведливе, правдиве діло, за свою ідею. Саме вече, що то за ідея? Ідея то така, християнська ідея мовлення правди, через то, що в християнському вимяже. Для того я розумію, поляці, що сон політично поправно, щоб танчі політичні малютки навіть дегенеровані партії спірали. Там те помалу-помалу всім нажеченим по кольчикам. І так помалу бентом спірали. Так, може, то треба, так, для виборів. Бо треба то так, щоб ПІС виграла вибори, а не те схизофренічні, ідіотичні партії. Нех юж ПІС. Ну, не то, що нех юж, а повинен то ПІС, бо ПІС то ханорова партія спирається ідеєю. Ну, саме вече, моя справа повідіть о тій політичній поправності, але ж пан генерал Блащик, он не лечав по політичному поправності. Он лечав і згинув за ідеї. Не тільки польському ідеї, а й за українському ідеї, про польсько-українську ідею, яка вальше з тими паскудськими агресорами, джікусами, які зробили навіть з наших народів теж діч. Те народи, які оказалися під пануванням, під жондами тієї дічі малоросської, російської, вишневецькі, чи які плювали, неговали пана Пілсудського, коли він визвалив там польським,
поднялся с колен. Ровнешь так само и Украина. Чи кто же зажондзали, вычинали тут, чтобы только те народы вальчивы, забияли один с одного. А они там в Москве, в Кремле плюли на свой народ российский и попшись тоже, чьи народы бендом вальшивы и вычинали один другого. Они бендом из тех народов, из своего несчастного российского народа, ровнейше белорусского, мели вечном фрайде. И то спирал райд антикатынский, але на Иля он террас райд Катынский. Вем же там веля хлопаков про райд Катынский. Але веля там и швиров в зажондах, которые подали еще, як наркотик, от, як якийсь чпун беже там марихи, пале, и он по тим чпунским тим марихам там таке щось витваже, не зрозуміло. Та така ейфорична джавальна ж, і коли абстинентні синдроми у них теж ружні. А другий чмун там ужива ЛСД, діетиламід лізергованої кваса в парині. Он ма психічні розлади психіки. Он може забити когось і бенче мислял, що то он забіє щебе. Але може і щебе забіяч і мислиш о тим, що он кроє якісь там хлебок і є, що щось. Сон білі прикладу в тих наркотиків, так само і наркотики псевдонародові. Так само і наркотики того, ну, брауна, шмауна. І ж очевидно, що від тих наркотиків дуже різні консеквенції у чоловіка в голові ще діє. З нами, віємо, що дуже, ну, польський народ такий, ну, уфа. Патерналістичне уфання тому, хто зажонзе, так повідіч. Але то так повинно бути, щоб поляці, щоб народ віжив своєму краю, щоб він, ну, не то, що подпожанковував, що віжив і єдна спуйна ж була, не здрадзали край поляків і поляці свій край своєм владзе. Для того поляці, то я всичко і мую полякам, щоб вони мали на увазі, що невольно, щоб владза здрадзала свій край поляків, як кедись Ющенка, як кедись інні, які під русських подлегли, под, не то, що русських, а під путиновських, маніацьких, схизофронічних тих уразів з дитинства, тих людей, комплекс непевно вартоші, які стали президентом Росії, у яких гуджик яндровий, нуклеарний. От пречив такого, то трудно бенджі пісу, але через то треба пречити. Не ухибення, не ухиління, а ткач, дбач о своїй лінії, том лінії, яка принаймні заповідала солідарність свої часи. А потім Лех Качинський, який віддав кров і 96 польських патріотів за том лінії правоти, справедливості, правдивості і неухибення від того курсу. Ну цуж, коли Польща вимага від інших, наприклад, від України, перешагання засад і регул, а саме не чима тих засад духовності, справедливості, моралі і регулів, то втеди Польща і сама не ма права такого цось вимагати від інших, бо чи інні завжди вскажуть на невірогодність опонента.